У рамках 16-го туру української футбольної прем'єр-ліги Чернігівська Десна з рахунком 3-0 впевнено здолала команду з Кіровоградщини «Інгулець». Домашній матч проходив у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. З самого початку гри команда Олександра Рябоконя володіла перевагою і постійно тиснула на ворота суперника, створюючи небезпечні моменти. Вперше пробити ворота суперників чернігівцям вдалося на 34-й хвилині. Автором блискучого голу став Андрій Тотовицький. У другому таймі Десна продовжувала домінувати. Вже за 12 хвилин після перерви Андрій Гірченко закріпив перевагу Десни в рахунку. Третій гол у ворота «Інгульця» відправив на 84-й хвилині матчу захисник чернігівської команди Віталій Єрмаков. Завдяки своїй перемозі Десна отримала 27 очок і опинилася на 4-му місці в турнірній таблиці. Наступний поєдинок деснянці зіграють 6 березня у гостях проти Львівського Руху.